найбільший блок зобов'язань України за угодою про асоціацію з ЄС стосується енергетики. Низка директив та регламентів Євросоюзу має бути впроваджена і на виконання умов договору про заснування енергетичного співтовариства. Інтеграція України до європейського енергоринку передбачає реформування системи ціно- та тарифоутворення на енергію та поетапну відмову від перехресного субсидування та державних дотацій. На тлі визначення цін на енергетичні ресурси на ринковому рівні виникає необхідність впроваджувати механізми, які допомагають при здорожченні енергії, і директивами Євросоюзу та європейською практикою ці механізми теж передбачені. В Україні вони закладені у Національний план дій з енергоефективності. Відповідно до нього передбачено до 2020 року забезпечити енергоощадність у розмірі 9% від середнього показника кінцевого внутрішнього енергоспоживання. Національним планом дій з енергоефективності окреслені і можливі заходи для окремих населених пунктів. І Рівне також активно долучилось до впровадження таких заходів. Серед інструментів, які для цього місто застосовує, співпраця із корпорацією НЕФКО. Це північна екологічна фінансова корпорація, яка націлена на фінансову підтримку різних екологічно важливих проєктів у країнах Центральної та Східної Європи, зокрема і в Україні. В рамках співпраці з НЕФКО у Рівному вже термомодернізували 2 школи. Загальний обсяг фінансування проєкту склав 20 мільйонів 780 мільйонів гривень, що дорівнює приблизно 700 тисяч євро. Місто інвестувало 11 мільйонів гривень з міського бюджету на додаток до кредиту НЕФКО. Ми започаткували цю діяльність декілька років тому назад. Це скандинавська інвестиційна компанія фінансова, яка дає, фактично це політичні кредити на дуже вигідні для нас умовах. В гривнях 3%. Хто розуміється на кредитування, розуміє, що це не співрозмірно з тим, що можна взяти в наших банках. Очевидно, що у них є вимоги. Тобто ми не можемо потратити ці кошти на щось інше, крім термомодернізації. Ефект колосальний. По двом школам, які ми зараз зробили, це так званий проєкт НЕФКО-1, майже 20 мільйонів гривень. Школа 27 і школа 18, економія майже 60%. Декілька мільйонів за один рік, за один опалювальний сезон. Одним із перших об'єктів, на якому провели термомодернізацію з використання кредиту НЕФКО, є школа номер 18, будівля 1965 року, і зрозуміло, що в той час ні про яку енергоефективність не йшлося. Тому впродовж календарного року школу утеплили, а це 3000 квадратних метрів. Також замінили більше 100 віконних блоків різного розміру. Ці заходи дозволять значно продовжити термін експлуатації будівлі, а це надзвичайно важливо, адже тут навчається близько 1200 учнів. Окрім цього, було проведено і зовнішнє оздоблення будівлі, і тепер школа, за словами її директора, стала справжньою красою не тільки свого мікрорайону, а й цілого міста. Доволі часто директор навіть чує від батьків порівняння рівненської школи із навчальними закладами Польщі, Чехії та Словаччини. Що це дало для навчального закладу? По-перше, дало значно кращі, більш комфортні умови перебування, навчання учасників освітнього процесу. Безперечно, велика економія є у теплі. Теплоносій, які ми споживали і споживаємо, він зменшився близько наполовину. При тому, що температурний режим став в школі іще кращий. Коли, наприклад, є такі дні, коли іще немає опалення, чи вже виключено опалення, ми вже прослідкували, в школі теж набагато краще, набагато тепліше. Це йде в розрахунках, економія йде в десятках тисяч гривень. ЗОШ номер 18 завдяки енергоефективним заходам за опалювальний сезон 2018-2019 спожила майже вдвічі менше теплової енергії, ніж споживала раніше. А це і економія коштів, і зменшення викидів СО2, що є однією із головних вимог при співпраці з корпорацією. Ефект очевидний, тож фінансова корпорація НЕФКО погодилась продовжити співпрацю з нашим містом на більш тривалі та масштабні проекти, так звані НЕФКО-2 та 3, в рамках яких буде модернізовано більше 10 бюджетних закладів міста та замінено вуличне освітлення на більш економне. Зараз ми впроваджуємо НЕФКО-2, мова йде понад 20 мільйонів гривень, 22 мільйона гривень, це школа номер 26. Ми вибрали ті школи, які споживають набагато тепла і нераціонально використовують. Це великі школи, побудовані з силікатної цегли, втрати там колосальні, тому ефект буде хороший. В цьому році починаємо реалізацію, вже проведені тендери по 26-й школі. І оскільки ми гарно підійшли, гарно виконали їхні умови і гарно освоїли ці кошти, то зараз розробляється так зване НЕФКО-3 і плануємо до кінця року підписати кредитну угоду на 6,5 мільйонів євро. Унікальний проєкт, буде півтора десятка шкіл і дитячих садків, там, де великі втрати тепла. І приблизно 2-2,5 мільйона, зараз це все уточнюється,
мільйонів євро з цих коштів піде на заміну ламп освітлення. Ми хочемо поміняти в місті Рівному всі лампи старої конструкції на LED-лампи. Завдяки програмі кредитування енергозбереження НЕФКО за останні 10 років профінансувала 42 проекти в 35 містах України. Загалом для фінансування було виділено близько 20 мільйонів євро. Проте, незважаючи на таку велику кількість проєктів та міст, не всі змогли скористатися цим інструментом. Адже у Північно-екологічної фінансової корпорації є свої вимоги до міст та об'єктів, які вони подають на програму співпраці. А загалом в Україні профінансовано 243 проекти, і сума інвестицій складає 226 мільйонів євро. У нас наш основний портфель знаходиться в сфері муніципальних проєктів, 75% цього портфелю. І для нас дуже важливо співпрацювати із сильними партнерами. Тобто ми відбираємо міста за принципом того, хто має наміри стабільного розвитку та впровадження енергоефективних проєктів. Дуже важливо, щоб у місті була сильна команда, створена група реалізації проєкту. І дуже важливо дотримуватися принципів прозорості у проєктах, тому що ми здійснюємо закупівлі, наприклад, робіти товарів за міжнародними правилами, за правилами закупівель НЕФКО. Тобто ми в багатьох випадках не використовуємо систему державних закупівель України. І тут дуже важливо є врахування таких прозорості. В нас є керівництво протидії корупції, ми наших клієнтів ознайомлюємо. Тобто ці такі європейські принципи є дуже важливими для НЕФКО. Очевидно, наше місто показало себе достойним партнером, здатним впроваджувати серйозні проекти і відповідати цим європейським принципам. Нещодавно представники компанії НЕФКО відвідали Рівне з робочим візитом. Вони спільно з представниками міста працювали над проміжним звітом з написання техніко-економічного обґрунтування проєкту. Також фахівці НЕФКО постійно стежать за ходом робіт та контролюють їх виконання і кажуть, що задоволені співпрацею з нашим містом, адже вже бачать результати по завершенні першого проєкту. Тому без сумнівів допомагають впроваджувати другий та розробляють третій, наймасштабніший з усіх, що наразі запланований у Рівному в рамках цієї співпраці. Ми дуже задоволені співпрацею з містом. У нас вже завершений перший проєкт, який стосується утеплення, термомодернізації будівель бюджетної сфери. Зараз впроваджується другий проєкт, і ми розробляємо третій проєкт, який вже є великим. Він буде включати утеплення будівель бюджетної сфери і освітлення вулиць. І сам у нас були зустрічі із міським головою, який особисто опікується питаннями енергоефективності та покращення комфорту для мешканців міста. Там створена група реалізації проекту. Тобто в цілому ми дуже задоволені співробітництвом з містом Рівне. Великий проєкт «НЕФКО-3» буде запроваджуватись у Рівному близько 2 наступних років, а після закінчення усіх цих проєктів місту вдасться економити близько 10-15 мільйонів гривень в рік. І це немало, дивлячись на те, що бюджет міста складає 300 мільйонів гривень. Сам же факт співпраці Рівного із такою потужною фінансовою корпорацією піднімає його кредитний рейтинг в Європі, стверджують фахівці. Як бачимо, здорожчання енергоресурсів на виконання євроінтеграційних зобов'язань не катастрофа, а стимул впроваджувати заходи для колосальної економії. Заощаджені кошти, охайні і приємні зору будівлі, комфорт та затишок у приміщеннях, а ще скорочення викидів парникових газів – неабиякі стимули для пошуку механізмів зменшення споживання енергії. А інструментів для впровадження цих механізмів у містах наразі вистачає. Кредити, гранти, міжнародна підтримка – усе це можна використати, якщо розуміти мету, працювати прозоро і сприймати допомогу саме як інструмент, а не причину змін. Це і підтверджує успішна співпраця міста Рівне з екокорпорацією «НЕФКО».